Ціни на сало протягом року виросли майже вдвічі і вже б'ють рекорди, розповідають споживачі популярного українського продукту. Вони стали навіть вищими, ніж на саму свинину. Вже зовсім скоро, скаржаться люди, українське сало стане для них справжнім делікатесом. Продавці за кілограм просять від 60 до 120 гривень, в залежності від регіону, з якого везли продукцію. Тому покупці говорять, від придбання сала на ринках та у магазинах все частіше їм доводиться відмовлятися. Я взагалі не можу дозволити. И покупаю очень редко. По таким ценам, как сегодняшние, то вообще невозможно кушать сало, надо забыть за него. Ну как часто можно покупать по таким ценам и по таким пенсиям? Хоть, как говорят, добавили, ну кому-то 2004, а кому 100 гривен не купишь нового. Жить ужасно. І їм тяжело, тому що прийшли, посмотрели, кусочок купили, і більше ні. У промисловому виробництві все частіше використовуються так звані м'ясні породи – ті свині, які дають максимальну кількість м'яса та мінімум жиру. Тому наразі основні постачальники сала на ринки та у супермаркети – українські домогосподарства. Виробляти його, розповідають продавці, стало невигідно через подорожчання кормів і зменшення поголів'я сальних порід свиней, на яке у тому числі вплинули спалахи африканської чуми, які фіксувалися протягом року по всій Україні, зокрема і в Харківській області. Крім того, скаржаться на ринку, попит серед споживачів істотно впав. Без слов можна. Попит найхужий, який мог бути за цілий рік. Просто ужас. Дуже поганий. Просто людей немає. Товара менше стали привозити. Дуже менше, тому що ви ж самі бачите, що ринок напівпустий. Дуже менше. І за те, що це африканська чума може бути. А так, ну, все рівно я вам скажу, великої ціни немає, і так як-небудь перебиваємося, та й все. Продавці запевняють, до новорічних свят ціни на сало вже не змінюватимуться. А чи буде знову зростати вартість українського продукту протягом перших місяців наступного року, поки підкреслюють на ринку, сказати важко. Лариса Говина, Євген Шинкаренко, агентство телевидения новости.